контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного агента ФСБ під час спецоперації у Черкаській області. Зловмисником виявився працівник медичної установи, якого на початку повномасштабного вторгнення завербував представник російської спецслужби. Встановлено, що за вказівками агресора ворожий агент цілеспрямовано об'їжджав територію регіону і збирав інформацію про базування та переміщення підрозділів Сил оборони. Насамперед він намагався виявити бойові позиції, системи протиповітряної оборони та місця дислокації тренувальних центрів сухопутних військ ЗСУ. Крім цього, передавав до ФСБ розвіддані щодо локації об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств регіону. Також він передавав окупантам координати українських блокпостів і адмінбудівель правоохоронних органів на території обласного центру. Розвідувальна інформація потрібна була ворогу для підготовки серії ракетних ударів по регіону. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника на спробі передачі агресору закритих відомостей про українські об'єкти. За даними слідства, зрадник передавав розвіддані своєму російському куратору через анонімний телеграм-канал у вигляді відміток на електронних картах і фотоматеріалах. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці вилучили мобільний телефон і планшет з доказами законспірованого листування з ФСБ. Також у фігуранта виявлено паспорт зразка колишнього СРСР і прокремлівську символіку. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Суд обрав фігуранту міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Спецоперацію з викриття і затримання зловмисника проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.